Це Хена, собака поводир Олександра Дармороса. Без неї, каже чоловік, на вулицю не виходить. Хоча спершу, ще перебуваючи у США на лікуванні, від собаки поводиря Олександр Дармороз відмовився. Запропонували мені, каже, що ми спробуємо добитися тобі собаку поводиря. Я категорично відмовився, тому що для мене це було, знаєте, вже прийняте, що я не бачу і що я ж залишуся сліпим. Я з тим не погоджуюся. Але хотілося і по вулиці прогулятись. Хочеться, звичайно, багато підтримки, всі пропонують, але хочеться самому. Ось, і потім я все ж таки погодився. Після поранення на сході країни Олександр втратив зір. За 2 роки переніс 3 пластики обличчя і операцію на очах. 1 серпня йому виготовили тимчасові протези очей. Після операції поставити вже постійні протези, які формуються вже під мене, бо в мене там зруйновано все. Олександр зможе бачити лише після встановлення імплантів у мозок. Моя єдина надія – це біонічні очі. Вживляють чіпи, які підсилюють роботу сітківки. Ось. І люди, які не мали шансу взагалі бачити, вони бачать. Військовий підірвався на міні-пастці у 2016 році поблизу Золотого. Вибух. Я ще встиг скомандувати відходом. Хлопці вже підбігли, потім вже все. Отямився Олександр у шпиталі у Дніпрі. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.